Шимон-Петрівсько-Роменської громади заключив меморандум із Сергіївською громадою, Літенською громадою, Великобудищанською громадою та Краснолуцькою громадою меморандум про співпрацю, який передбачає 50/50 фінансування та створення нових робочих місць. У 2022 та 2023 році було профінансовано 2 проекти, які представили внутрішньо переміщені особи. Це Сергіївська громада та Краснолуцька громада. Сергіївська громада залучила свої кошти та також рефінансовані кошти фонду. Краснолуцька громада якраз поучаствувала за заходами меморандуму. Це передбачення того, що 50/50. Проект було профінансовано 50% сільської ради Краснолуцької, 50% із рефінансованих коштів фонду. Програма «Юліт з Європою» – це міжнародна програма, яка фінансується Європейським Союзом та державами-членами. Ми працюємо в Україні з 2016 року, і протягом усього цього часу наша мета незмінна. Це максимальна підтримка територіальних громад на шляху до їх розвитку до європейської інтеграції. І під час повномасштабного вторгнення ми зіткнулися з нелюдськими обставинами, побачили, коли мільйони людей вимушено покинули свої домівки і переселилися на інші території. Коли тисячі підприємців були вимушені облишити свій бізнес, в який вони вкладали сили, кошти, життєву енергію, і для яких цей бізнес був, без перебільшення, напевно, чи не єдиним джерелом прибутку, тому ми не могли стояти осторонь. Ми розробили комплекс інформаційно-консультативних заходів для того, аби налагодити співпрацю між релокованим бізнесом та територіальними громадами Полтавської області і всієї України загалом. Наприклад, минулого року у нас була навчальна програма «Громада дружня для бізнесу», до якої ми залучили 60 громад всієї України і намагалися дати ті інструменти, які допоможуть їм ефективно співпрацювати із релокованим підприємництвом.